У Виноградові до Міжнародного дня захисту дітей організували благодійну акцію. З нагоди свята у центрі міста на свіжому повітрі дітей нагородили грамотами та подарунками за шкільні заслуги. Сок, морозиво і шоколадку. І грамоту. Те, що я розказувала вірш «Я винограді». Вона любить танцювати, співати. Я сама складаю вірші. Вона теж попробувала. Це перший її складений вірш про виноградів. У нас в мережі є сторіночка «Я люблю виноградів», де ми організували онлайн-конкурс дитячого малюнку і дитячого вірша, які присвячені нашому місту. Досить багато діток взяли участь в цьому конкурсі. І так тож символічно 1 червня, День захисту дітей, ми захотіли наших діток відзначити і нагородити символічними подаруночками. Без подарунка на святі не залишився ніхто. Солодощі та яскраві кульки вручили кожному. До заходу долучився народний депутат України Владислав Поляк, який надав солодкі подарунки дітям кульки. Тобто це було свято не тільки для учасників нашого заходу, але й для дітей, які просто проходили повз площу сьогодні. Свято з нагоди Дня захисту дітей у Виноградові відзначають щорічно. Однак цього разу, за словами організаторів, через карантинні обмеження довелося святкувати скромно. На жаль, цього року святкування дещо відійшло від традиції. Так? Ми змушені були провести цей захід в умовах карантину. Дуже добре, що є деякі послаблення карантину, і ми змогли зібрати хоч і невелику кількість діток на площі, але все ж таки свято для дітей вдалося. Організатори акції кажуть, сподіваються, навіть у новому форматі святкування малечі сподобалося і обіцяють наступного року влаштувати масштабне свято за участі всіх містян.